Справжнє естетичне свято дарували експонати виставки усім її відвідувачам. Величезні писанки майже у зріст людини були представлені чи не з усіх куточків України. Кожна була неповторною і виконана у різній тематиці. Серед різнобарв'я розписних великодніх символів була представлена і писанка із нашого міста під назвою «Обухівська надія». Над нею працювали дві творчі і талановиті особистості. Те чудо, яке створили сьогодні і Рада, і Лариса, ну просто перепирає. Нема таких і слів, які можна видати це все, що створено цими руками. Занадто дуже красиво, і ми горді за те, що ми маємо таких творчих людей в місті, і те, що ми сьогодні серед всієї України приймаємо тут участь. До прикрашення обухівської писанки художниці підійшли досить виважено, урахувавши усі символічні особливості нашого краю. Ідея була об'єднати в одному творі всі обухівські обереги. Тобто в Обухові вже є свої творчі початки давним-давно. І орнамент обухівського рушника – це як оберіг, і трипільська культура – це як оберіг нашої і Обухівщини, і взагалі Київщини, і України. От. І от ці образи ми вирішили об'єднати в писанки. От. Тобто сам такої обухівської писанки немає, тобто вона не започаткована колись давно історично, а ми започаткували її в цій великій писанці. Так і поєдналися гармонійне на яйці «Обухівська надія», глиняні візерунки трипільської культури, берегиня з янгулятками та наш традиційно вишитий рушник. Все було виконано протягом 3 днів із душею. Наша робота – просто ручна розпис, без трафаретів і дуже в короткі сроки. І дуже холодно було. Різноманіття ідей в оздобленні цих писанок вражало. Там були присутні і класичні візерунки у традиційних українських техніках, і елементи живопису на полотні. Всі міста, усі роботи представлені на великому, на високому рівні. Дійсно, люди старалися, люди вдали душу. Ну, в когось це вийшло краще, в когось трішки не так, але, в принципі, все дуже гарно. Різноманітними писанками було прикрашено і подвір'я біля храмів. Немов живі намистини на альтанках, вони приваблювали гостей доторкнутися до себе. Інші писанки у рамках милували око киянам та гостям міста у спеціальних наметах. Вони були привезені із багатьох куточків нашої країни та відображали орнаменти своїх регіонів. Святкова великодня атмосфера панувала на площі біля собору. Там глядачам дарували свої виступи різноманітні співочі колективи Києва. Ось у такій святковій весняній атмосфері і пройшов великодній фестиваль українських писанок. Марина Кочкіна, Андрій Пугач, студія «Барт», Київ.